Вітаю сердечно, пані Топанове. Це freestudio21.com і продовжуємо розбирати тему умови, conditionals, і це наступна вправа з Голіцинського, 477. Тут розкрийте дужки, вживаючи дієслова в потрібній формі. Фіча в тім, що тут немає контексту. Тому без контексту, який тип умови, в принципі, вгадати дуже важко, якщо взагалі можливо, це одне. Тому вони тут роблять хитро, вони або головне речення, або підрядне речення вже є дієслово в якомусь часі, і згідно цього можна вгадати, що буде стояти у другій частині речення. Це досить таке дурне завдання, але тим не менше, просто на тренування правила і вживання цього правило може таке бути. Отже, перше речення. If my brother was там in trouble, I shall help him, of course. Якщо у мого брата будуть проблеми, я йому, звичайно, допоможу. Отже, це перший тип умови. Як ми це знаємо? Ось, як ми це знаємо. Тут є майбутній час. В принципі, краще will поставити, бо shall краще так не вживати. Shall – модальне дієслово, і воно теж показує певні нюанси майбутнього часу. Ну, нехай буде shall, то таке. Отже, якщо в нас перший conditional, ми пам'ятаємо, що в підрядному реченні, там де if, ось у нас if, буде present simple. Отже, to be перетворюється на is. Все. Mission accomplished. Отак воно все працює. Йдемо далі друге. If I don't manage to finish my report today, I should там stay at home tomorrow. Якщо мені не вдасться закінчити мою доповідь, чи що це таке, ну, напевно, доповідь сьогодні, я залишуся вдома завтра. Що ми маємо тут? Знову ж таки, у нас if стоїть, і далі don't manage. У нас знову present simple. Значить, логічно, що далі в головному реченні в нас буде майбутній час. І тут буде I will stay. Я shall ніде писати не буду, бо це застарілий підхід. Shall є модальне дієслово. Я всюди буду писати will, де майбутній час. Далі третє. If she were more careful about their diet, she щось там, so stout. Якщо б вона ретельніше ставилася до свого харчування, вона би не була така повна. Ну, можна писати stout, але можна писати просто fat. Це не є щось таке погане. Отже, в нас в підрядному реченні, а підрядне речення – це те, що на if починається. Ось що з'явилося – were. Отже, ми маємо справи з другим типом умови. Другий тип умови – нереальна умова. Вона може стосуватися або майбутнього, або теперішнього часу. І в нас в головному реченні має бути would. Або might, або could іще може бути. Ну, в нас буде would. Скоріше за все, would нейтральний. Would not be тут буде. Реальність тут така, що вона насправді є досить така пишна пані, але якби вона менше їла, то вона би і не була такою. Це нереальна умова. Чому? Тому що, ну, як це людина, якби вона менше їла? Ну, не їсть людина менше. Отже, те, про що ми говоримо, це уявна ситуація. Вона не існує в реальності, на відміну від першого і другого речення, де є реальна ситуація. Воно показує реальні речі. Те, що відбувається, це або відбудеться. Далі четверте. You would not feel so bad if you щось там not to smoke too much. Ти би не почувався так погано, якби ти менше палив. Знову ж таки, в нас є would not feel. Отже, в нас умова другого типу, знову нереальна, тобто абсолютно те саме, що в третьому. А отже, в нас буде if you didn't smoke. Пам'ятаємо, що в підрядному реченні, в другому типі умови є past simple. Строго кажучи, це не є past simple, це воно так просто виглядає як past simple. Воно не є past simple, воно має свою назву. Але це вже таке, можна це все життя не знати і нічого страшного. Далі п'яте. If he, що-то там, learned the poem, he would not have got a bad mark. О, ось тут уже цікаво. Що ми маємо? Ми маємо would not, заперечення, ну нехай, а далі have got. Це перфект.
А ми пам'ятаємо, що коли з'являється перфект після модального дієслова, ось модальне дієслово, в нас буде йтися про минулий час. Тобто це події в минулому, а отже в нас умова третього типу. Якщо таке діло, тоді в нас буде «if he had learned». «Learn» може прикидуватися правильним дієсловом, а може неправильним. «Learn» або з «ідом», або «те» на кінці. Це кому що більше подобається. І так буде вірно. Далі шосте речення. «If you gave me your dictionary for a couple of days», ай, щось там, «translate this text». Якби ти дав мені свій словник на пару днів, я би цей текст переклала. В нас «if». І далі past simple. Отже, ми маємо справу з другим типом умови. У нас past simple – це властиво тільки другому типу умови. Conditional – другий. Отже, в нас далі має бути would. І так воно і буде. Тут буде would translate в головному реченні. Далі сьоме. If I should stop musician, I should be very happy. Якби я був музикантом, я був би щасливим. В реальності я не музикант, і видно, я не дуже щаслива. Отже, в нас другий тип умови, і в нас буде were. До речі, дуже цікавий такий момент. От ті з нас, хто уважні, напевно, бачать вже, що I стоїть. Це перша особа. Чому в нас were? Ми пам'ятаємо, що were може бути тільки з другою особою, з множиною. Чому тоді воно з першою стоїть? А тому що це умова. І тут were буде з усіма особами. Це нам показує те, що насправді ми маємо тут справу не з минулим часом, не з past simple. Так само, як ми не маємо справи з past perfect, от як в п'ятому реченні. Ні. Друзі мої, насправді це є умовна конструкція, яка має назву, це називається subjunctive другого типу, він буває теж різних часових форм і т.д., кому цікаво, я буду далі робити відео про це. Тим не менше, чи може тут бути бути was? Може. Насправді, може бути was, але якщо ви там у своїй школі десь скажете was, ваша пані вчителька, скоріш за все, скаже, що ви неправильно говорите, і це помилка, і так не зя. Зя, люди так говорять в розмовній мові, це абсолютно нормально. If I was a musician, це все окей, це правильно. Але це розмовна мова. В розмовній мові так можна. Якщо йдеться про письмо, або йдеться про більш-менш літературну мову, потрібно ставити where. Це треба просто пам'ятати. Якщо ви з друзями будете говорити, можна was ставити без питань. Якщо ви будете контрольну роботу писати, чи тест, чи здавати екзамен, пишіть were. Якщо ви будете есе писати, пишіть were. В англійській мові розмовна мова і літературна відрізняється стилістикою, граматикою, там деякими такими малесенькими нюансами, але відрізняється. В тому немає проблеми, просто треба це мати на увазі. Далі в нас should стоїть, ради Бога, можна і should ставити, тут можна і could ставити, і should ставити. Я всюди would ставлю просто за замовчуванням, таке by default завжди ставиться would в другому і третьому типі, але можна, в принципі, любе модальне дієслово залежно від контексту. Ну, тут нема контексту, тому sorry, нема, то й нема. Ідемо далі, восьме. If Barbara щось там get up at half past eight, she would have been late for school. Якби Барбара встала о пів на дев'яту, вона би запізнилася до школи. В реалі вона встала, коли потрібно, і в школу не запізнилася. Значить, ми маємо справу, знову ж таки, з третім типом умови. Як ми це знаємо? Ось наше модальне дієслово would, а ось перфект. Перфекти після модальних дієслів з'являються тільки щодо минулого часу. Значить, в нас третій тип умови, і значить, тут у нас буде had, got up. Типу past perfect. Будемо поки що говорити, що це past perfect. Нехай так і буде. Далі дев'яте. If you had not put the cup on the edge of the table, it щось там broken. Якби ти не поставила чашку на край стола, то вона би не розбилася. Отже, що ми тут маємо? If стоїть, і далі had not put. Past perfect. Значить, у нас третій тип умови, і значить, тут у нас буде величезна, довжелезна така кубаса. І це буде it would not have broken. Ну, довге, що поробиш. Далі десяте. I should be very glad if he щось там come to my place. Я була би дуже щаслива або дуже задоволена, якби він до мене прийшов.
в гості чи що, не знаю. Тим не менше, у нас шут стоїть. І далі в нас зразу інфінітів, без перфекта. Отже, ми маємо справу знову з другим типом умови, а отже, після if у нас буде past simple, і тут буде came. 11. If he щось там in St. Petersburg, he would go to the Hermitage every week. Якби він жив у Санкт-Петербурзі, він би ходив до Ермітажа щотижня. Отже, ми маємо would go. У нас знову модальне дієслово і далі звичайний інфінітів. Тож ми маємо справу знову з другим типом умови. Ну, видно, в реалі його рідне місто Усть-Піздінськ, і явно в Ермітаж він ніколи не попаде, йому і не треба. Отже, тут ми маємо минулий час, lived, past simple, все. Отже, нічого більше тут додавати вже не варто. Далі 12. If you щось там go to the theater with us last week, ага, last week, запам'ятаємо це, минулого тижня, you would have enjoyed the evening. Якби ти пішла до театру з нами минулого тижня, тобто йдеться про минулий час, тобі би сподобався вечір. Або ти би добре провела вечір. Казати, що ти би отримала задоволення від вечора, якось, ну, що воно таке, незрозуміло взагалі. Отже, в нас тут два маркера, які нам вказують на минулий час. Перше – last week, а друге – would have enjoyed. Знову в нас стоїть модальне дієслово, далі перфектна конструкція. Тож у нас третій тип умови, тому сміливо ставимо had gone. Далі 13. You won't understand the rule if you щось там listen to the teacher. Ти не зрозумієш правило, якщо ти не будеш слухати вчителя. І тут ми маємо майбутній час. Won't understand. Що це won't? Won't це насправді will not. Всього-навсього. Не треба його боятися. Це will not. Воно просто так чудернацько скорочується. І далі if. І далі має бути present simple, бо це перший тип умови. Це реальна умова. Ідемо далі 14. If he weren't such a bookworm, he щось там spent so much time sitting in the library. Якби він не був таким буквоїдом, він би не проводив стільки часу, сидячи в бібліотеці. Отже, що тут? If і далі weren't. Це past simple. В підрядному реченні, значить, другий тип умови, значить, має бути зараз або should, або would, або could, або що. Поставимо would, я всюди його тут ставила, поставлю і тут. He would not spend. Ніяких перфектів тут не буде, бо це хоч і нереальність, але вона стосується тільки теперішнього часу, ну і, можливо, майбутнього. І далі 15. I should not have bought the car if my friend shows them me money. Я би не купила авто, якби моя подруга чи мій друг не дав би мені грошей, не позичив мені грошей, точніше. Знову в нас довжелезна конструкція отут, модальне дієслово, ну, заперечення ще стоїть, і далі перфект. Що нам натякає, в свою чергу? Що ми маємо справу з третім типом умови. А отже, тут буде теж величезна конструкція had not lent. Хтось може зауважити, а як це в нас два заперечення в одному реченні? Це ж неправильно. Ну, насправді, друзі мої, тут нічого страшного немає, тому що наше речення є складним. Воно складається з двох речень, головне і підрядне. І коли у вас речення складно-підрядне або складно-сурядне, у вас можуть бути два заперечення, тому що одне речення – це як окремий світ. Там може бути все. Друге речення – це вже окрема одиниця, відповідно, там теж може бути що завгодно. Далі 16-й вхід. Did not live in St. Petersburg, we щось там meet so often. Таке враження, що крім Санкт-Петербурга інших міст у них немає. Ну, файно. Значить, did not стоїть, did not live, точніше, в умові, past simple. Отже, далі в нас буде would not meet. Ну, і самі здогадайтесь, яка це умова, який це тип умови і що воно означає. І далі, нарешті, останнє, 17-те. If he had warned me, якби він мене попередив, і там далі щось там, the working time. Якби він мене попередив, стоїть в past perfect, а це натякає нам на те, що йдеться про минулий час. Отже, тут буде would have done. Тому що це умова третього типу, і стосується вона минулого часу. Тобто це мало того, що це нереальна умова, вона ще й минулого стосується. Можна сказати, що це така
Умова нереальна-нереальна, вже нереальніше просто нема куди. Ось така вправа. Все досить просто, все досить очевидно, якщо я знаю правило. Якщо я його не знаю, прошу дуже, посилання на теорію в описі відео, пройдете, подивитеся, ви все будете знати. Технічно речення з умовою робити легко. Інша справа, що не завжди зрозуміло, який саме тип умови мені обрати. І, власне, як дізнатися, з реальною умовою я маю справу, з нереальною, з яким часом я маю справу, чи це минулий, чи це майбутній, чи це ще який. От, приміром, якщо ми подивимося в останнє речення, 17. Тут, насправді, жодного вказівника на те, що це минулий час, немає. І якби тут не стояв оцей past perfect, якби ми не знали, що це умова, ми би не здогадалися і ніяк би не довели, що це третій тип умови. А можливо, перший, а можливо, другий. А ми ще змішаних умов не знаємо. А ще можуть бути змішані умови. І нічого не доведеш. Такі речення добрі в контексті, коли йде діалог, або якась розповідь, або що, і ми тоді розуміємо, до чого воно відноситься і що воно показує. А коли воно отак видране, дуже важко взагалі зрозуміти, чому вони вирішили, що це має бути третій тип умови. Тим не менше, посилання на весь плейліст по умовам в описі відео, посилання на теорію в описі відео, посилання на скріни також в описі відео, якщо у вас досі немає книжки Голіцинського, 7-го видання, прошу дуже, посилання на цього Голіцинського є в описі відео, в тілезі можна зайти і її собі мати. І тут я зупинюся. Дякую за увагу, далі буде, підписуйтеся на мій канал.